У багатьох домах Запоріжжя на перших поверхах розташовані нежитлові приміщення, магазини, перукарні, різноманітні офіси. Коли в усіх будинках були встановлені прилади обліку тепла, відкрилася сумна картина. Взимку більшу частину нарахувань за опалення сплачували саме мешканці квартир, а не власники нежитлових приміщень. Ми почали отримувати від жителів огромне кількість жалоб на те, що у них дуже високий тариф. Наблюдається картина, при якій нежилые площади платят за квадратные метры от 3 до 7 гривен. При этом жители, находящиеся на втором, на третьем этаже этого же самого здания, платят по 30, 35, 40 гривен. У серпні виконком прийняв рішення – права звичайних мешканців та власників нежитлових приміщень треба зрівняти. Того ж вимагав і закон про комерційний облік теплової енергії. Простіше кажучи, дані лічильника просто розподіляли між усіма суб'єктами, що знаходяться в будинку, відповідно до площі приміщень. Власники квартир почали платити менше, кажуть представники влади. Проте бізнесмени з таким рішенням виконкому не згодні. Кажуть, тепер їм доводиться платити чималі суми за опалення. По ітогам прийняття этого порядка, теплосетью были выставлены баснословные счета от 1000 до 17 тысяч за отопление. Основное требование Запорожского исполкома – срочная отмена порядка. Вы же согласны со мной, что в одном и том же здании плюс-минус должны быть похожи стоимости квадратного метра, независимо от формы собственности? Поступово градус спілкування зростав. Исполком городского совета действовал в интересах жителей. Когда вот вы сейчас послушайте, одну секунду. Бізнесмени вимагали повернути минулу систему оплати за опалення. А трохи згодом взагалі дійшло до погроз. Я вас очень попрошу. Олександр Грек запропонував усім прийти до нього особисто та перевірити всі документи. Проте і цей варіант присутніх чомусь не влаштував. Милості прошу в мій кабінет всіх зі своєю проєктною документацією. В результаті зустріч вирішили перенести на 3 січня. Сейчас будем разбираться. Мы получили вымогу от уважаемого сообщества, которое здесь участвовало сейчас. Отработаем ее 3 числа, еще раз встречаемся и вопрос проговариваем. Керівництво концерну «Міські тепломережі» вважає і закон про комерційний облік тепла, і рішення виконкому цілком справедливими. Олександр Грек каже, ті підприємці, які не хитрували та не змінювали договори, отримали майже ті самі цифри у платіжках, що й раніше, і спокійно розрахувалися з концерном. А от великі цифри прийшли лише тим, хто має недоліки у документації. Ті нежилі приміщення, які різними способами намагалися зменшити цю теплову нагрузку, що і привело до перекосу в ітогі. Они как раз сейчас и пришли на то, к тому, чтобы обратно переложить эти платежи обратно на плечи жителей. Жители не будут платить за отопление помещений, нежилых как бы, магазинов, офисов и так далее. В цій ситуации выход один – проверить документы и усунуть недоліки, зазначив Олександр Грек. Я приглашаю всех нежилых помещений, у кого есть проектная документация, полностью готовы рассмотреть всю проектную документацию и полностью указать на те несоответствия, которые там есть. Після усунення цих недоліків цифри у платіжках не будуть шокувати ані жителів міста, ані підприємців. Дмитро Злишевський, Дар'я Купліченко, Дар'я Зарянова, Іван Дем'яненко, ТВ5.